Відбулося засідання Верховної Ради. Прийняті важливі закони для нашої перемоги, каже Андрій Іванчук. Нардеп розповів, що рішення Верховної Ради допоможуть і у економічному, і у військовому питаннях здолати ворога та пришвидшити перемогу України над агресором. Героям слава! Засідання відбувалося традиційно в стінах українського парламенту, що символічно. Верховна Рада працює і дійсно відображає настрої суспільства, єдність і бажання перемогти ворога і захистити нашу державу. Андрій Іванчук каже, що їдучи з Прикарпаття до Києва на засідання Верховної Ради, вдалося також доставити гуманітарні вантажі у ті місця, де цього дуже чекали. Що стосується поїздки в Київ, хотів би в першу чергу подякувати волонтерам Коломийщини, тому що нам вдалося цілий вагон гуманітарної допомоги доставити до Києва. І він попав в понеділок і в Вишгород, і в Бориспіль. Так само ми надали допомогу, передали батальйону нашої Коломийської 10-ї гірсько-штурмової бригади. Гуманітарна допомога на сьогоднішній день, яку організовано на Коломийщині, це якраз і є те, що ми можемо зробити на сьогоднішній день, щоб пришвидшити нашу перемогу. Вчора нам вдалося відправити цілий вагон гуманітарної допомоги з Коломиї на Одесу, і звідти мер міста домовився, автобусами буде воно все перевезено в Миколаїв безпосередньо на передову. Сьогодні формується цілий такий, ми взяли железнодорожний вагон поштовий, його повністю всім необхідним зараз загружають. І я переконаний, якщо Бог поможе, завтра він вже буде в місті Харків. Це те, що Коломия допомагає нашим містам-героям, і я за це дуже дякую всім, хто до цього долучається. Також нардеп звернувся до мешканців Прикарпаття із проханням не нехтувати сигналами тривоги. Дві ночі в Києві практично неможливо було спати, тому що відбуваються авіаудари, ракетні удари, бомбардування безперервно цілу ніч. І тому я дуже прошу, дорогі земляки, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У нас воно трошки інше життя, але безпека ваша – це першочергове завдання. Тому всі ці заклики влади, вони не пусті слова. Коли знаходишся в Києві, там зовсім інше відчуття цієї небезпеки. Я думаю, що в Чернігові, в Харкові чи в Маріуполі це ще на порядок важливіше. І тому ми повинні вести таку розмову між своїми друзями, близькими, рідними. Відбувається новітнє формування новітньої історії. Це буде написано в підручниках. Життя до нападу фашистів на нашу країну, до початку війни. І буде життя після перемоги, яка, я переконаний, буде дуже швидко. І хочу, щоб вона була якнайшвидше. А все інше між цими двома явищами, тобто моментом до нападу, до початку війни і життям після перемоги, вимагає від нас тільки одного – максимальних зусиль. Кожен на своєму місці повинен робити все, що він може. Заради нашої країни, заради нашого майбутнього, заради наших дітей, щоб ця перемога була якомога швидше. Слава Україні!